Авіаційний безвіз. Україна та Євросоюз підписали угоду про відкрите небо. Що це за документ та чи стане українцям дешевше літати до Європи? Знову суд. Вікторові Медведчуку переобрали запобіжний захід. Прокуратура просить арешт або заставу. Мільярд гривень. Що вирішила Феміда? В Україні різко зросла смертність від ковіду. У яких регіонах розгортають додаткові ліжка? Де за порушниками карантину стежитимуть відеокамери? Варшава проти Брюсселя. Чому поляки вийшли на свій Євромайдан? Та чи справді країна стала на шлях виходу з ЄС? Жовтнева хуртовина. У Карпатах сьогодні рясно сніжило. Чого чекати українцям? Бабиного літа чи зими? Події України та світу дізнаєтеся у подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Арешт з альтернативою рекордної застави – мільярд гривень. У ці хвилини Печерський суд обирає запобіжний захід народному депутату Вікторові Медведчуку. Засідання почалося в обід і триває досі. На місці працює мій колега Олександр Васильченко. Зараз він на прямому зв'язку зі студією. Саша, вітаю. Розкажи, що відбувається у суді, що говорять сторони, тобі слово. Вітаю, Катю. Вже пішла сьома година, як Печерському райсуді столиці обирають запобіжний захід Віктору Медведчуку. Прокуратура просить для політика арешту з альтернативою застави у мільярд гривень. Народний депутат ще до початку засідання журналістам заявив, що таких грошей у нього немає і заплатити їх він просто не в змозі, бо через санкції заблоковані усі рахунки його сім'ї. Вы знаете о том, что незаконные репрессии и политические преследования в отношении меня и моей семьи начались в феврале 2021 года. Ну, теперь осталось предъявить вот этот залог миллиард гривен. А фактически речь идет о чем? Понятно, что этот миллиард не будет уплачен, и тогда абсолютно понятно является то, что Медведчук должен из домашнего ареста переместиться под реальный арест. Вот цель власти. Вот такая стратегическая задача стоит перед ними, когда они определяют, как вы сказали, залог в размере 1 миллиарда. Вот никчемность тех мыслей и тех действий, которые сегодня используются правоохранительной системой. Клопотання про зміну запобіжного заходу Віктору Медведчуку вручили сьогодні, а передувала цьому нова підозра про державну зраду та сприяння тероризму. Минулої п'ятниці голова СБУ Іван Баканов і генпрокурорка Ірина Венедіктова зібрали журналістів та оприлюднили аудіозапис, на якому йшлося начебто про купівлю вугілля з окупованих територій Донбасу. У справі також фігурують колишні вищі посадовці України та Нацбанку. І прокуратура. И СБУ, потому что именно она фабриковала в том числе эти записи, хорошо знает, что никаких записей нет, что я с господином Кузярой не знаком, не встречался, никогда не разговаривал. Второе. Они хорошо знают о том, что записи 2014-2015 года, которые они демонстрируют на своих брифингах, на которые они ссылаются как на доказательства, никогда не будут допустимыми доказательством, потому что это монтаж. Виходячи з обвинувачення, сторона прокурори наполягають на арешті політика, аргументують ще тим, що злочин, який начебто скоїв Медведчук, належить до особливо тяжкого, а ще нардеп може впливати на свідків та переховуватися від досудового розслідування. Хоча прокурори і не проти рекордної застави в мільярд гривень. З урахуванням даних, які характеризують особу пана Медведчука, йому слід визначити розмір застави як альтернативного заходу забезпечення, який забезпечить виконання ним передбачених Кримінальним процесуальним кодексом України обов'язків та належну процесуальну поведінку у розмірі не менше, ніж 420 тисяч 345 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 1 мільярд гривень.
Утім, і колеги та однопартійці політика переконані, що справа політично вмотивована, та й саме засідання щодо зміни запобіжного заходу Медведчуку не випадковість, а показовий виступ. На самом деле, мы абсолютно четко видим, что единственная цель вот очередного вот этого судилища – это отвлечь внимание от офшорного скандала, который разгорается в стране и который связан с высшими должностными лицами нашей страны. И вот то, что сегодня буквально за час до суда объявили, что такое заседание будет, но это вообще беспрецедентный случай, я такого не помню в истории Украины, чтобы так происходили суды. То есть это однозначно политическое судилище, политическая расправа. Называй как хочешь, и мы, естественно, будем защищать нашего товарища, мы будем защищать народного депутата Виктора Медведчука и будем вместе с ним бороться за восстановление справедливости. Засідання ще триває. Зараз залишилося дослухати виступи ще двох адвокатів політика, а вже потім суддя має піти до нарадчої кімнати. Яким буде рішення, ми обов'язково дочекаємося і розкажемо пізніше. Катю. Зашо, це був Олександр Васильченко із засідання Печерського райсуду, де обирає запобіжний захід Вікторові Медведчуку. Європа в Україні. Сьогодні в Києві відбувся 23-й саміт Україна-ЄС. Володимир Зеленський у Маріїнському палаці приймав президента Європейської ради Шарля Мішеля та голову Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Результат їхньої розмови – підписана підсумкова заява на 25 пунктів, і деякі з них уже назвали історичними. Тож, про що вдалося домовитися і яке запитання так залишилося без відповіді, Яна Танчак усе бачила та чула. 23-й саміт Україна-ЄС відбувся у доволі скромному форматі. Журналістам дозволили потрапити лише на прес-конференцію по закінченню зустрічі. На неї політики вийшли запізнення майже на годину. Зазначу, президент України Володимир Зеленський, президент Європейської ради Шарль Мішель і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у трьох зустрілися вперше. 23-й саміт окреслив наші спільні здобутки і спільні позиції щодо політичної асоціації та інтеграції України у внутрішній ринок Європейського Союзу. Ми детально обговорили прогрес у імплементації угоди про асоціацію. На саміті підписали три документи. Один з них – угода про відкрите небо, а саме спільний авіаційний простір між Україною та ЄС. Цей документ має урівняти українські та європейські авіакомпанії, зняти монополію на маршрути і полегшити відкриття нових. Внаслідок чого – приємна новина для пасажирів. Авіаквитки можуть подешевшати. Через 8 років нарешті підписано угоду про спільний авіаційний простір. Я вітаю Україну, і вітаю президентів і всіх членів Європейського Союзу. Це високі стандарти безпеки польотів, нові можливості для громадян і бізнесу, більша кількість рейсів та ширша географія подорожей. Не оминули на саміті доволі болючі теми як для України, так і для ЄС. Енергетичну безпеку. Представники Євросоюзу заявляють, Україну не кинуть на призволяще і вже запевняють, розробляють кілька сценаріїв. Ми тісно співпрацюємо з Україною, щоб збільшити спроможності постачання від Європейського Союзу. Не виключаємо ймовірність роботи щодо реверсійних потоків газу від Словаччини. А також вивчаємо можливості спільного зберігання газу. У вас є газосховища, і ми будемо вивчати перспективи їх використання для спільного блага. Зеленський закликав посилити санкції, а представники ЄС, як зазвичай, заявили, територіальну цілісність України підтримують. Закликаємо Росію взяти на себе відповідальність як сторона конфлікту. Ми направили наших співробітників на схід України, щоб вони самі своїми очами побачили, які є потреби громади, яка допомога їм потрібна. Допомога і інвестиції на майбутнє. А ось коли ж Україна отримає навіть не членство в ЄС, а хоча б європейську перспективу, це питання так і залишилося без конкретної відповіді. Ми домовилися, що потрібно мобілізувати дискусії в Європейському Союзі щодо цього, і я хотів би сказати, останні місяці ми бачимо прискорення з вашого боку, яке дозволяє більше співпрацювати. Ще дві угоди, які підписали під час саміту Україна-ЄС, сприятимуть розвитку співпраці у науковій та культурних сферах. Яна Танчак, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер.
Привернути увагу гостей саміту намагалися й журналісти трьох телеканалів, закритих за рішенням Радбезу. Представники ЗМІ влаштували пікет біля Маріїнського палацу, оскільки вважають закриття медіа незаконним і таким, що суперечить європейським засадам свободи слова. Суперечка Євросоюзу та Польщі. З'явилися чутки, що наша країна-сусідка може вийти із євроспільноти. У ЗМІ навіть почали використовувати термін «полекзит» на кшталт «брекзиту». А все тому, що Конституційний суд у Варшаві визнав, що польське законодавство пріоритетніше, аніж європейське. Поляки перспективою виходу із Союзу занепокоєні і навіть готові збирати Євромайдан. Чи доведеться? Більше про непорозуміння Варшави та Брюсселя Олена Абрамович. У Польщі цими вихідними ледь не розпочався Євромайдан. На вулиці вийшли десятки тисяч прихильників Євросоюзу, занепокоєних тим, що Польща може вийти із ЄС. Такі чутки з'явилися після того, як Конституційний суд Польщі назвав певні європейські закони неконституційними. Мовляв, хоч би що там диктував Брюссель, національне законодавство пріоритетніше. Польський прем'єр у вівторок запевнив, про вихід із ЄС навіть не думає. Наша шановна опозиція намагається натякнути, що ми хочемо послабити Євросоюз, вийшовши з ЄС. Очевидно, що це не просто фейкові новини, а брехня, спрямована на ослаблення Євросоюзу. Дещо інакше бачить ситуацію у Брюсселі. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн одразу нагадала, що всі країни під час вступу до ЄС підписують згоду на те, що закони ЄС є вищими над національними і, зокрема, конституційним. А єврокомісар Вера Юрова додала, якщо заплющити очі на такі дії Варшави, Євросоюзу кінець. Якщо ми не будемо дотримуватися в ЄС принципу, згідно з яким рівні правила діють всюди в Європі, ЄС почне розвалюватися. Ось чому нам доведеться відреагувати на цей новий етап, який розпочав польський конституційний суд. Це не перша суперечка Брюсселя та Варшави. ЄС уже кілька років звинувачує Польщу в обмеженні незалежності ЗМІ та суддів, а також у порушенні прав жінок, мігрантів і представників ЛГБТ. Та рішення європейських судів польський уряд вирішив перекреслити рішенням свого конституційного суду. Брюссель тепер готує санкції. Зараз ми очікуємо на нові рішення Європейського суду щодо ситуації в Польщі, а також можливих щоденних фінансових санкцій. Санкції можуть сягати мільйона євро на день. Варшаві можуть перекрити також фінансування з європейських фондів. Проте влаштовувати пол-екзит невигідно ні Брюсселю, ні Варшаві. 80% поляків підтримують членство в ЄС. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Українське відлуння європейських газових цін. Попри підписаний меморандум з центральною та місцевими владами «Нафтогазом» про фіксований тариф, на місцях уже почалися проблеми. На Закарпатті запровадили режим надзвичайної ситуації, бо постачальники відмовляються надавати газ за угодою через різке зростання ринкових цін на паливо. Така сама ситуація в інших областях – Львівщина, Хмельниччина, Полтавщина, Одещина. Там теж заявляють про дефіцит газу для обігріву комунальних та бюджетних установ. А в Черкасах дітей рекомендують дочасно відправити на канікули, щоб зекономити на опаленні шкіл. А в Херсоні вже є перебої з опаленням лікарень. Тепловики говорять про нову хвилю зростання заборгованості за їхні послуги. А люди думають, як урізати і без того скромні сімейні бюджети. Чи є вихід, дізнавалися наші кореспонденти. Теплих батарей, а особливо в холодну осінь, як тепер, українці завжди чекали з нетерпінням. Але не зараз. Тут, у Херсоні, люди очікують опалювального сезону із острахом. Попри обіцянки уряду щодо фіксованого тарифу, бояться інших цифр у платіжках. Наверное, больше 2000 придется платить. Для пенсионеров это вообще гиблое дело. К субсидию не оформишь. Особенно это вообще даже за это и не стоит и говорить. З острахом чекають на початок опалювального сезону і ті, хто має обігрівати містян. У Херсоненерго кажуть, технічно до старту готові. Хоча й жаліються на зношеність мереж. І далі краще не буде, бо в підприємства і так борги. А де брати гроші на дорогий газ – питання. Понимаем, что у предприятия катастрофически не хватает денег, учитывая еще то, что накопленные долги за много предыдущих отопительных сезонов. И население не совсем на сегодняшний день уже в состоянии платить. А заборгували споживачі вже 100 мільйонів гривень. І це лише в Херсоні. А з огляду на газові ціни борги лише зростатимуть. Есть бешеный скачок цен в Европе. Он пришел к нам сейчас. Ушли когда от прямых контрактов.
С «Газпромом» сели на спотовые рынки Европы. Вот получили сегодня, ввиду дефицита газа в Европе, скачок цен. И, соответственно, это придет и к нам. И вот сегодня, когда в прошлом году еще получали для обеспечения тепла людей газ по 7, по 5 гривен, а сегодня 16 гривен, а в себестоимости тепла 70% это газ, можно представить себе, что скачок росту тепла буде в 2-2,5 рази. Через різкі цінові гойдалки на Херсонщині вже припинили подачу газу до низки лікарень. Тут у Миколаївській дитячій обласній лікарні непорозуміння з газопостачальником вдалося вирішити, але постали інші труднощі. Це, в принципі, процедурний для медперсоналу. У неонатологічному відділенні вже рік не можуть завершити ремонт. Вопрос стоїть фінансування. Це повністю капітальний ремонт третього поверху, частини третього поверху для прийому новонароджених дітей. Плюс нове обладнання. Загальний кошторис проєкту – 19 мільйонів гривень. Обласний бюджет дав третину. Решту лікарня чекала від субвенції, але її не виділили. Тепер сподіваються на програму Мінрегіону. При розгляді бюджету на 2022 рік будемо требувати, щоб було увеличено фінансування на медицину. Тому що, по нашим оцінкам, дефіцит средств на медицину – это и субвенции, и лаборатории, и медоборудование примерно 50 миллиардов. И эти деньги надо в бюджете найти, потому что от этого зависит, как будет снабжаться медицина оборудованием, какая зарплата будет врачей, как будет отапливаться здание. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». Допомогти подолати енергетичну залежність України міг би газ власного видобутку. За словами лідерки партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко, його собівартість – гривня за куб. Вона вимагає, щоб громадяни та бюджетні установи отримували паливо саме за собівартістю. Бо, на думку Тимошенко, навіть прописані в меморандумі знижені ціни для побутових споживачів та бюджетних установ не є справедливими. В меморандумі записали, що 13 гривень за кубометр – це в 13 разів дорожче, ніж український газ. Виходить так, що зараз і по 13 гривень немає. Так, як щойно ми почули, по 46 гривень за кубометр зараз пропонують для дитячих садочків, шкіл і лікарень. 47 гривень – це в 47 разів дорожче, ніж кубометр газу. Хто забирає у людей зараз ці гроші, хто забирає у місцевих бюджетів ці гроші? На ситуацію з газом відреагували на Банковій. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко розмістив допис у Фейсбуці. У ньому йдеться про те, що причин для паніки немає. Комісія з надзвичайних ситуацій збирається, аби прискорити підписання угод на постачання газу. Що палива в українських сховищах достатньо. І «Нафтогаз» цього тижня готовий підписати всі договори зі споживачами соціальної сфери. За наступними тарифами для побутових споживачів 7,5 гривень за куб – а для соціальної сфери – неповні 17. Канікули для деяких українських школярів почнуться раніше. Причина коронавірусу – через поширення, погіршення ситуації в багатьох містах діти припинять навчання вже наступного тижня. А з урахуванням святкових вихідних – фактично із цього четверга. Відпочиватимуть учні в Івано-Франківську, Вінниці, Хмельницькому, Херсоні та на Харківщині. А повернуться за парти аж у листопаді. Перший пішов. Херсонщина вже з п'ятниці у червоній зоні. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Державної комісії. Тож 15 жовтня в області почнуть діяти найсуворіші карантинні обмеження. Ризикують почервоніти ще три регіони. На Донеччині, Запоріжжі та Харківщині ковідні відділення завантажені найбільше. Про переповнену реанімацію заявили і в обласній лікарні Дніпра. Там хворих уже розміщують у коридорах. Докладніше про ситуацію в регіонах розкажуть мої колеги. Харків – лідер із захворюваності на ковід і найближчим часом може опинитися у червоній зоні. Ми вже близько на піку. Харківська область межує на визнанні червоної зони по тих показниках, які збільшуються чи зменшуються. Ці показники динамічні. Ми збільшили кількість тестувань. На лікарняних ліжках понад 3 тисячі пацієнтів. Місць у лікарнях не вистачає, як і кисню. Киснепровід – це тендерна процедура. І ми вже декілька разів зверталися до Кабінету міністрів, щоб внесли
зміни до законодавства, і ми могли б по спрощеній процедурі проводити киснепровід. Не встигає кисневий провід за ліжками. Сьогодні депутати міськради зібралися на сесію, вирішили перепрофілювати всі можливі лікарні на ковідні, виділили додаткові кошти. В городе Харькове уже закончились места во всех больницах, и некуда ложить больных пациентов. Второе – это создание новых кислородных трасс и обеспечение кислородом данных учреждений и всех больниц. Третье – это повышение заработной платы врачам и медработникам, которые ежедневно трудятся, и многие из них уже валятся с ног. Також міські депутати звернуться до Кабміну з проханням спростити закупівлю систем кисню. А поки що швидкі везуть тяжкохворих із Харкова в районні лікарні, більше ніж за 100 кілометрів від міста. А яка ситуація на півдні в Запорізькій області, розповість мій колега Сергій Бордюжа. Дякую, Світлано. Запоріжжя на порозі червоної зони. В області за добу понад 700 нових випадків зараження, 25 людей померли. Ситуація з ліжкомісцями в лікарнях катастрофічна, кажуть чиновники. Бракує медперсоналу. На додаток нехтують правилами карантину і самі містяни. Не дотримуються соціальної дистанції, маски носять, якому заманеться. А дехто взагалі без них. Щодо вакцинації, на Запоріжжі щеплені лише 28% населення. Тож керівництво регіону закликає роботодавців проводити в колективах роз'яснювальну роботу. Атомна станція. 6 місяців ми працюємо з цим підприємством, ми питаємося його вакцинувати, 20-10 чоловік. Така пропускна способність цієї станції, у якої є своя внутрішня медична частина. А тим, хто не хоче вакцинуватись, посадовці пропонують тимчасово змінити професію, попрацювати в ковідних відділеннях з доплатою. Я лично хожу по цехам і розмовляю з людьми. Это невозможно просто, вот этот вал антиваксеров, его просто невозможно перебить. На дистанційному навчанні нині в області майже 1,5 сотні шкіл. Це майже третина всіх навчальних закладів регіону. Працюють онлайн частина через недостатню кількість вакцинованих педагогів, а частина через високий рівень захворюваності в колективах. А яка ситуація на заході України? Передаю слово Мар'яні Мартин з Ужгорода. Дякую, Сергію. А Закарпаття залишається в жовтій зоні карантину. Однак медики застерігають, ситуація нестабільна і будь-якої миті може змінитися. І оперують статистикою. Мовляв, за останні 2 тижні кількість викликів швидких до хворих на ковід зросла на чверть. Лікарні завантажені майже наполовину, тож у регіоні готують додаткові місця. Зараз тривалість лікування більше в середньому на 30%, чим було попередній раз. Це означає, що пацієнти більш швидко перебіг хвороби, більш ускладненіші і швидше потребують інтенсивної терапії, кисневої підтримки. А от щодо вакцинації, то тут область пасе задніх. 2 дози отримали тільки 10% жителів. І до яких тільки заходів не вдаються медики та чиновники, щоб збільшити цей показник. Пункти щеплень розгортають і в адмінбудівлях, і на поштах, навіть у торгових центрах. Найкреативнішими виявилися мукачівці. Тут запровадили лотерею для імунізованих. Обіцяють розіграти з десяток велосипедів, самокатів, телевізорів та навіть позашляховик. Прийшла в тому, що в лютому переболіла ковідом. Не дай Бог заболіти. Я чесно, я нікому не советую. 98 усіх хворих на ковід в області, які проходять стаціонарне лікування, це невакциноване населення. І перебіг хвороби, кажуть медики, у таких пацієнтів тяжче, ніж у щеплених. Світлана Шекера, Сергій Бурдюжа, Мар'яна Мартин. Подробиці телеканал Інтер. І вже з 21 жовтня в Україні діятимуть нові правила перевезень. Подорожувати між областями зможуть лише вакциновані або пасажири з тестом. Утім, дорога до пункту призначення може стати ще тим квестом. І сьогодні залізничники почали так званий італійський страйк. Тобто колективи відмовляються працювати на техніці, яка не відповідає всім вимогам безпеки. А такої понад 80%. До акції вже долучилося 7 депо у Кременчуці, Харкові, Києві та Львові. Скільки триватиме страйк і наскільки буде масштабним, поки що невідомо. Нафта знову б'є рекорди. Ще тиждень тому ціна сировини на нью-йоркській товарній біржі досягла найвищого рівня із 2014 року. А це тому, що дорожчає газ і вугілля в Азії та Європі. Більше про цінові коливання і про його можливі наслідки. Дмитро Онопченко.
На біржах, звісно ж, бачили різне. І рекордне зростання, і рекордне падіння акцій. Але навіть у Нью-Йорку напружилися, побачивши ціну. Коли за результатами вчорашніх торгів, вартість ф'ючерса на нафту становила 80,5 доларів за барель. Це найвищий рівень за останні 7 років. Якщо згадати, що нещодавно, у квітні 2020-го, на тій самій біржі ціна була і цент за барель, і мінус 40 доларів. Тобто виробники доплачували покупцю, аби тільки нафту в них купили, бо сховища переповнені. То можна уявити, як неприємно бачити сьогоднішні ціни. І далі все буде тільки гірше, прогнозують економісти, яких опитала газета The Wall Street Journal. Вони передбачають, що після пандемії економіка провідних країн світу буде відновлюватися високими темпами. І це чудово, але, як любили говорити в Одесі, тут дві новини – і хороша, і погана. І друга новина в тому, що відновлення спричинить високий попит на нафту, а відповідно і підвищення цін. Газета навіть прогнозує сьогодні, що із нафтою може виникнути така сама ситуація, як із газом. Дехто вже робить ставку на те, що нестача природного газу перекинеться і на ринок нафти. Ціна газу у Штатах вже досягла максимуму за 13 років. Зростання за рік майже 150%. І попри нещодавнє падіння, ціни тепер можуть підвищитися ще більше, якщо через холод найближчими місяцями збільшиться попит. Чого ж чекати внаслідок цього? На жаль, подорожчання. Єврокомісія, наприклад, вже попередила про ризик зростання цін на продовольчі продукти у Євросоюзі через енергетичну кризу. І європейські аналітичні центри прогнозують, що вся зима буде складною. Пояснюють, по всьому світу низькі запаси газу, ціни на блакитне паливо почали зростати із початку року, купувати його було невигідно, всі очікували, що ціна впаде, і запаси не робили, а тепер газ усім потрібен, тож стрімко дорожчає. А Штати, які могли б допомогти союзникам власними ресурсами, згортають видобуток через кліматичні проекти адміністрації Байдена. І нафтопровід Кейстоун до Канади заморозили, і мораторій на оренду федеральної землі для розробки газових і нафтових родовищ запровадили. Забувши, що газ і нафта – це не тільки про економіку, що енергопостачання – ключовий фактор світового балансу сил. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». В Україні взялися за роботу АЗС. Держекоінспекція перевіряє бензин на відповідність стандартам, зокрема, і на вміст шкідливих речовин. Один із таких рейдів відбувся сьогодні. Тож, які шанси знайти якісне пальне на заправках і що загрожує їхнім власникам у разі виявлення фальсифікату, розкаже Даніл Снісар. Гра в бензинову рулетку. Скільки у водіїв шансів заправити автомобіль якісним пальним? Порушення в основному відбуваються в порушеннях параметрів бензину, дизельного пального. Виявляється, залити в бак невідомо що ризикують усі без винятку водії, бо чверть бензину, який продають на вітчизняних АЗС – фальсифікат. Заради грошей ділки вдаються до різних схем. Пальне везуть контрабандою або ж просто бадяжать на місці з неліквідних та дешевих нафтопродуктів. Проїзд змішання цих компонентів в определених пропорціях, і тим самим производиться фальсифікат, безналоговий, низькокачественний бензин. Результат – машини просто ламаються. До того ж, бензиновий фальсифікат при згорянні забруднює повітря. Тож за заправки взялися в Державній екологічній інспекції. Там почали масштабну перевірку. Виявлено більш ніж 1400 порушень і введено адміністративно-господарських санкцій на суму більше ніж 13 мільйонів гривень. Тобто, на жаль, можемо констатувати, що глобально і тотально в Україні існує проблема з якістю пального. Це і контрафактне пальне, і це пальне, яке змішується, різні види, велика кількість присадок. На одну з таких перевірок з інспекцією йдемо і ми. Це одна зі столичних заправок. Під час попередньої перевірки документів АЗС виявили розбіжності. Зокрема, не було паспорту якості на дизпаливо. Зараз фахівці відібрали кілька зразків пального. Його перевірять на якість, зокрема, на вміст шкідливих речовин. Не може перевищувати вміст сірки, це 100%, тому що і обов'язково не можуть містити присадки, які вміщують сірку. Виходить токсичні спалуки, які шкідливі і для довкілля, і шкідливі для організму людини. Дослідження пального триватиме кілька днів, і доти заправка не працюватиме. В цьому році вже 37 таких відборів з нашої лабораторії відбулося. Планується до кінця року ще порядка 300 відборів зразків проб. Одним ключовим завданням, щоб в результаті згорання паливних мастильних матеріалів ми з вами, і українці, містяни, могли дихати
якісним повітрям. Якщо паливо перевірку на відповідність нормам не пройде, власникам АЗС доведеться сплатити штраф, а неякісне пальне конфіскують. Даніл Снісер, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер. Середня вартість гектара землі в Україні майже 44 тисячі гривень, але це лише початок. Чорноземи дорожчатимуть. За словами профільного міністра Романа Лещенка, український ринок землі функціонує повноцінно. За 100 днів реформи кількість угод лише збільшується. Цьому сприяє і спрощений механізм торгів. Відтепер продати чи орендувати ділянку можна через онлайн-аукціон у системі «Прозоро». Українська земля недооцінена. Сьогодні вартість в Польщі гектару землі більше 10 тисяч євро. Україна сьогодні на 30-му році незалежності тільки почала земельну реформу. Я можу точно сказати, що українська земля буде зростати у вартості. Кожного року буде приріст не менше 7-10% приросту. На відміну від економіки, вони зростуть так швидко, що їх не можна стримати. Ціни на продукти за цей рік піднялися майже в половину, а масло та цукор взагалі здорожчали чи не вдвічі. В уряді все пояснюють торішнім неврожаєм та обіцяють, що ціни стабілізуються, але коли? Запитувала Ірина Розова. Вони ростуть швидше за гриби після дощу, але від них... Хочеться плакати навзрид. Та сльозами в магазині не зарадиш. Цінники продавчині міняють чи не кожного тижня. Лише за поточний рік. І це дані Держстату. Продукти подорожчали в половину, а деякі навіть на 90%. Ну як можна платити за бутилку постного масла 70 гривень? Скажіть, яка за 7 днів її немає, знов треба 70 гривень. Так само сахар в 2 рази подорожчав. І якщо цифри на цінниках відчутні, гаманець худне з рекордною швидкістю. І на цей процес навіть підвищення пенсії не впливає, каже пані Лідія. Аж на 13 гривень. На 13 гривень. У мене на 7 чоловіка на 13. Ми оба пенсіонери. Добре, що є діти, які допомагають. Так вижити невозможно. За останні півроку здорожчало все, підтверджують і продавці. Навіть сіль. І якщо 3 місяці тому курятина коштувала 100 гривень, то сьогодні вже 115. Але за прилавком 20 років. Каже, якщо раніше постачальники підвищували ціни на 20-50 копійок, то сьогодні рахунок іде на гривні. Когда-то ж было. И к нам были, приходили проверки, мы смотрели накладные, почем мы получаем, какую накрутку делаем. Какие-то были рамки, за которые нельзя было переступать. Сейчас их нет. І такий вільний ринок дав результат. Українці побіднішали і почали економити на харчах. Як свідчать дані Держстату, за останній рік ми стали їсти більше хліба та картоплі і менше фруктів і м'яса. Хоча б мало бути навпаки. Чим багатше люди, тим вони більше їдять в структурі м'яса і фруктів. Чим бідніше, тим більше хліба і картоплі. Тобто це є пряма залежність від фінансових спроможності. Людина в будь-якому випадку мусить наїстися. Та бідніють українці не через високі ціни. Секрет у маленьких доходах, кажуть економісти. Витрати на продукти забирають левову частку сімейного бюджету. Коли в Європі це 12-18% від доходів. Власне, поняття якості життя, воно включає в себе не просто харчування, воно включає в себе витрати на культуру, на подорожі, на готелі, витрати на відвідання кінотеатрів. Тож про кінотеатри, подорожі, новий гардероб більшість українців навіть не думають. На продукти все. Дуже добре, що вже нам на старість нічого не треба з одягу. Ще дякувати Богу, що є секонд-хенд, скажімо так, що можна щось купити. А так все йде на продукти. Абсолютно все. У проєкті бюджету на наступний рік чиновники заклали мінімальний прожитковий мінімум на рівні 2,5 тисяч гривень. І це при тому, що за розрахунками Мінсоцполітики фактичний вдвічі більший. І де взяти цю різницю найнезахищенішим? Відповідь кожен повинен знайти сам. Ірина Розова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер.
Сім'я Соркісів не висувала претензій до України ні в лондонському суді, ні в будь-якому іншому. Про це заявив адвокат Ігор Алєксєєв. Йдеться про слухання у Високому суді Лондона за позовом Ігоря Суркіса та шести англійських компаній проти Петра Порошенка та Валерії Гонтарєвої. За словами Алєксєєва, довкола цієї справи багато брехні, зокрема щодо спроби оскаржити націоналізацію Приватбанку та стягнути гроші з держави. Алєксєєв стверджує, що Суркіси ніколи не подавали таких позовів у жодні суди, а лише вимагали визнати їх не пов'язаними із Приватбанком. Не намагалися позивачі і стягнути кошти з України, адже жодних позовів щодо держави не надходило. Позивачі ніколи не ставили питання про оспорення самої націоналізації Приватбанку. Таких позовних вимог ніколи не існувало. Позивачі дійсно апелювали до фактів безпідставного визнання їх пов'язаними з Приватбанком. І подібних аргументів було вдосталь. Наприклад, на думку Національного банку, пан Суркіс Ігор нібито є власником істотної участі, близько, здається, 25% в медіахолдингу 1+1. За законом, дійсно, істотна участь вважається 10 і більше відсотків. Але в усі часи пан Суркіс володів часткою трохи більшою 8%. Були претензії до двох осіб, фізичних осіб – Петра Порошенка і Валерії Гонтарєвої. І цю тезу дуже легко перевірити, просто відкривши будь-який документ цієї справи, який є в відкритому доступі. Ви не знайдете там державу, державну органу, як відповідачів. Представники Нацкорпусу переслідують за вказівкою згори. Про таке сьогодні заявили в організації. Мовляв, СБУ та Нацполіція безпідставно переслідують активістів та колишніх бійців АТО та ООС, порушуючи проти них кримінальні справи, аби дискредитувати українські патріотичні рухи. Це цілеспрямована державна політика по дискредитації образу ветерана, як людини, яка є більш таким, має мати більш героїчний образ, людина, яка захищає свою країну, її намагаються прирівняти до якогось небезпечного джерела небезпеки для, знову ж таки, цієї ж країни. Ветеран, значить, фігурант якоїсь кримінальної справи. Ситуацію на Донбасі найближчим часом планують обговорити країни Нормандської четвірки. Це стало відомо після консультацій президентів України, Франції та канцлерки Німеччини. Лідери спілкувалися через відеозв'язок і домовилися поки що про міністерську зустріч. Там хочуть підготувати конкретні кроки для встановлення миру на сході України. Водночас сьогодні на фронті ворог атакував українські позиції біля Зайцевого. Минулося без втрат та поранених, кажуть у штабі ООС. Більше про ситуацію на передовій Станіслав Кухарчук. Красота неймовірна. Да. Прикольно. Осінній Донбас просто зачаровує розмаїттям кольорів. Дорогою на позиції Микита милується цією красою. Щоправда, відчуття зачарованості зникає. Щойно наша група опиняється серед голого степу. Цю 50-метрову ділянку військовий радить пробігти, адже вона прострілюється. Готові? Так. Із цих позицій околиці окупованої Горлівки, ніби на долоні. Ворог закріпився на двох баштах шахти і постійно звідти накриває вогнем наші опорники. Зараз супротивник мовчить, адже днями армійці гідно відповіли на його зухвалі обстріли. Війна не затихає. Вона ніколи не затихає. З 2014 року вона як була так і є. Просто коли більш спокійніші періоди, коли більш активніші. Але постійно відбуваються якісь дії з застосуванням зброї. Постійно, регулярно. Ворожа активність трохи спала майже на всіх ділянках фронту. Та час від часу найманці показують зуби. Я дуже злякався. Нуца кричала: «О, мій Бог!» Але ця критична ситуація тут кожен день. Ми пройшли підготовку і знали, що робити. А так, ще не уговтавшись від адреналінового сплеску, актор театру «Ахтамелій» Георгій Цахадзе описує обстріл ворожого снайпера, під який потрапив. Він і його українські колеги приїхали сьогодні на передову, щоб дати концерт для наших військових.
бійців не тільки піснею, а й поезією. Бійцям читав її актор та герой фільму «Кіборги» Роман Ясіновський. На передовій артисту перше і з хвилюванням в голосі каже, реальність від фільму істотно відрізняється. На світанку сонце спинилось, ярким світлом сяйнуло в очі, опекло та кудись поділось. Набагато не різкіше, набагато конкретніше відчувається зараз життя. Навіть не знаю, як це правильно говорити. Ну, конкретніше, напевно, відчувається саме, що в будь-який момент щось може змінитися. Вірші, які читає Роман, входять до книги фронтового письменника Бориса Кутового. Вона вперше побачила світ саме сьогодні, на передовій. І автор цим пишається. Для мене честь і мрія презентувати книгу саме тут, серед хлопців, серед побратимів, не десь там у тилу, у тиші залів або бібліотек, а тут, де точаться бої, де люди кожну хвилину ризикують життям заради України. Такі концерти на лінії фронту – справжня розрада для бійців. Тому артистів тут завжди чекають і радіють кожному їхньому приїзду. Це Татурія. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Донеччина. Обстріляв сім'ю та втік. У передмісті Києва сьогодні невідомий у камуфляжі намагався вбити подружжя. Люди саме сідали у своє авто. Після кількох пострілів, які влучили і в машину, і в ногу водієві, нападник зник. Жінка не постраждала. Цілою лишилася і дитина, яка саме була в салоні машини. Поліція на ній розшукує стрільця. Кажуть, що зброя була перероблена, а основним мотивом нападу можуть бути старі кредити. Ми намагаємося встановити і визначити шлях відходу цієї особи, збираємо всі необхідне відео. Зараз можу повідомити, що первинно при допиті свідків ми встановили, що люди раніше приблизно півроку тому отримували погрози з приводу невиконання цивільно-правових обов'язків, начебто про існуючий борг у сумі 100 тисяч доларів. Потерпілі вказують на конкретну особу, з якою у них є конфлікт. Ми розглядаємо цю версію, але будемо розглядати інші версії. Історична подія для Черкаського кардіоцентру. Там провели заміну серцевого клапана на штучний за надсучасною технологією. Така операція за кордоном коштує до 40 тисяч євро. А для української пацієнтки Ольги Василюк вона була безоплатною. Вартість клапана – 800 тисяч гривень – сплатила держава. Із пацієнткою після операції та лікарями поспілкувалася наша знімальна група. Для себе, який хочеш від мене? Хочеш, щоб я прийшла чи приїхала додому? Владочко, не плач. Ось так емоційно онука Ольга реагує на привітання бабусі з днем народження. 4 дні тому жінка перенесла операцію на серці. Їй встановили штучний клапан без єдиного розрізу на працюючому серці. Нині пенсіонерка вже приймає делегацію журналістів. Ну, на третій день я вже нормально я говорила, вже нормально я відчувала, вже відповідала на всі запитання лікарів. По-перше, мрію зустрітися з рідними. Я її дуже люблю, усіх вітаю, вони мене чекають. А це на зустріч із мамою після операції поспішає Наталія. Каже, мама давно скаржилася на серце. Родина довго вмовляла її звернутися по допомогу до медиків. Про те, що таку надсучасну операцію в Україні можуть зробити безкоштовно, і не мріяли. Ми були дуже здивовані, що так простих людей ми з села, якби ніяких зв'язків так дуже не маємо. І дуже здивовані, я ж кажу, і дуже раді, що таки дали нам шанс, що все пройшло на високому уровні. Вартість штучного клапана для цієї операції – 800 тисяч гривень. Його купівлю профінансувала держава за обласною програмою. Таку операцію в Черкаському кардіоцентрі називають ледь не історичною подією, адже таку методику в Україні використовують віднедавна і лише в центральних інститутах. Це момент іде роздування балона разом уже з клапаном, здування балону. І вже ми бачимо, що на місці клапана, який не виконував свою функцію, працює зовсім новий клапан. Оперативне втручання відбувається фактично без розрізів. Раніше використовували цю методику лише для тих пацієнтів, кому протипоказана операція на відкритому серці. Результатами першої практики черкаські кардіохірурги задоволені. Сама процедура десь тривала там годину. Всі глиби кальція, які є на цих клапанах, я був трохи знервований тим, що як цей кальцій себе поведе у цій пацієнті. Але все минуло, ми зразу перевірили спеціальним датчиком,
під час цього транстра вихідного побачила, що все відкривається, ніяких нема підтікань, і сказала, все закінчено. 60-річну Ольгу з новим штучним клапаном уже за тиждень випишуть додому. Подібні операції черкаські кардіохірурги готові робити знову, якщо буде відповідне фінансування від держави. Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, Черкаси, телеканал «Інтер». У Карпатах майже зима. Сьогодні вранці в горах пішов сніг. На горі Піпіван температура знизилася до мінус 1 градуса. Сніжило не лише у високогір'ї, а й на гірськолижних схилах. Опади в Україну приніс сніговий циклон з Європи. Напередодні снігом замело румунські Карпати. Там через заметіль навіть обмежили рух на дорогах. Різку зміну погоди прогнозують і наші синоптики. До кінця тижня по всій країні дощитиме та відчутно похолодає. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного, теплого вечора та до зустрічі.